Привіт, друзі, Редиска ексклюзив. Перші про головне, підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Російська верхівка каже Михайло Ганницький, зараз конкурує за увагу диктатора Путіна і поки ще не перейшла в режим прямої боротьби з Кремлем. Зараз серед різних груп впливу у владній верхівці країни агресора Росії склалася ситуація, схожа на ту, яка була у верхівці німців у 1945 році. Про це в інтерв'ю українському виданню сказав журналіст та шеф-редактор Михайло Ганницький. Якщо вірити в теорію веж Кремля, про якому спочатку 2000-х років читали у відносно вільній пресі, вона передбачає традиційне одночасне протистояння всіх відомств і структур, крім МВС, ГРУ, ФСБ, слідкому та інших органів, там присутні інші сили, так як, наприклад, Рамзан Кадиров, сказав він. Поки вважає Ганецький, російська верхівка зараз конкурує за увагу диктатора Путіна і ще не перейшла в режим прямої боротьби з Кремлем. Сильні губернатори в окремих регіонах створюють свої ПВК і готуються до можливих наслідків того, що зараз відбувається. Люди, які знаходяться на рівень нижче російських військових злочинців, розуміють шанси армії РФ на поразку. Ті, хто розумніше усвідомлюють, що шанси високі, йде дуже серйозна і жорстока конкуренція. На мій погляд, вони все ще конкурують за увагою і довіру царя, поки це не можна назвати боротьбою за досягнення будь-яких стратегічних цілей. Обстановка, схожа на ситуацію в третьому рейху тисячі 1945 році, коли політичне оточення Гітлера намагалося налагодити політичні лінії з союзною коаліцією, щоб забезпечити собі майбутнє і в той же час в останні дні перед крахом імперії. Заслужити додаткові повноваження від вождя підсумував він. Російський диктатор Володимир Путін вперше заявив про загрозу розпаду РФ згідно з його прогнозом, тоді буде не не російський народ, а окремо росіяни, уральці та інші національності, він поскаржився, що західний світ може прийняти Росію в сім'ю цивілізованих народів тільки по частинах. Тим часом в інституті вивчення війни вважають, що через невдачі російської окупаційної армії на полі бою офіційні особи РФ просувають інформаційну операцію, яка помилково представляє війну Росії в Україні як критично важливу для подальшого існування Російської Федерації. Риторика диктатора Путіна зводиться до спроби звинуватити Україну і Захід у загрозі існуванню РФ таким чином, Путін хоче посіяти на заході побоювання, щодо не Йності, яка настане після розпаду Росії, щоб стримувати Західну підтримку України і переконати Захід примусити Київ прийняти російські вимоги. Данілов також закликав Захід готуватися до розвалу РФ за 3-7 років. Він додав, що колапс Росії буде вражаючим. Секретар РНБО Олексій Данілов закликав Захід готуватися до розпаду та розвалу Росії вже найближчими роками. Про це він сказав в інтерв'ю The Times. На думку Данілова, Росія ослабла і ризикує розвалитися на частини. Про це свідчить зустріч російського диктатора Володимира Путіна з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Захід не знає Росію Захід. Боїться фрагментації Росії, але цей процес вже триває. Вважає секретар РНБО. Він додав, що колапс Росії буде вражаючим і відбудеться протягом трьох-п'яти семи років. Це історичний процес, а історію не зупиниш. Підсумував Данілов. Раніше російський опозиціонер, соціолог і екс-депутат Держдуми Ігор Яковенко заявив, що після поразки в війні Росія почне розвалюватися як картковий будиночок, а на її території спалахне війна мафіозних кланів за переділ власності і територій. На його думку, розпад Росії може почати з Татарстану. Російський публіцист і соціолог Андрій Піонтковський вважає, що Рам. За Кадиров готується до війни за незалежність Чечні. Політолог та соціолог із Німеччини Ігор Ейдман також вважає, що Росія перебуває на шляху до розпаду. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.